Вулиця Воскресенська – одна із центральних у Дніпрі. Ось цей двоповерховий будинок за номером 3, який стають впритул театру Шевченка – англійський клуб. Він був у 19 столітті центром культурного життя Катеринослава. Це щось на кшталт сучасного Мост-Сіті-центру у Дніпрі. Тут влаштовували гучні бали, збиралася еліта, виступали знаменитості того часу. Зараз би сказали, туди запрошували селебриті. Мармурові сходи із вазонами, велика зала та старовинні дзеркала – усе це дивом пережило Першу світову німецьку окупацію, часи СРСР і дійшло до наших днів. Із 1979 року будівля є пам'яткою національного значення, однак візуально це непомітно. Її стан залишає бажати кращого. Найбільше було втрачено в 17-18 році, там зберігалися всі ці роки, і радянську владу пережили, чавунні батареї такі високі, які більше метра, автентичні. Було зрізано люстру з конструкціями люстри, все, що зі стін, все, що металеве, можна було видрати, все було видрано, тобто і проводка, і все це. Розбиті дзеркала, які пережили, ну, автентичні дзеркала, які були встановлені ще у 1890-х. В єдиному реєстрі нерухомості цей об'єкт позначено як будівля військового містечка. Із 1996 року після капітальної реставрації у будинку розміщувався офіс Приватбанку. Про це навіть зараз свідчать покинуті вивіски з доларом по 8. На початку 2000-х споруду передали Збройним силам України, а у 2013 році у так званого англійського клубу раптово з'являються господарі. Цей клуб доводить до банкрутства, все розпродує і... Оцей директор якимсь чином одержує в БТІ у нас свідоцтво про право на власність юридичної особи на цей клуб. Після цього Збройні сили України теж дивовижним чином нібито міняють цей офіцерський клуб на нібито 22 квартири. Ну ніхто не бачив, нам так і не вдалося знайти, що це за договори, міни були. На яких підставах воно перейшло в приватні руки. 90% будівлі викопала ТОВ «КС Груп», ще 10 – компанія «Терем». На місці англійського клубу власники планували облаштовувати готель. У березні 2014-го на сесії міськради навіть прийняли рішення про дозвіл на проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Однак чомусь інвестори відмовилися від ідеї будівництва. Пам'ятку швидко заклали під заставу в іпотеку тоді ще приватного Приватбанку. Борг, звичайно, ніхто не повернув, і на квітень 2020-го його сума з пенею перевищувала понад 100 мільйонів гривень. Треба, щоб це була дійсно воля центральних органів, щоб розібратись, чому у 2003 році будівлі, які належали військовому містечку, яким чином вони перейшли у власність приватних осіб. І тоді розпочати з того, що це з самого початку було незаконно. І при радянському законодавстві, і при українському законодавстві з самого початку йде умова, що пам'ятки національного значення не можуть бути продані, відчужені, передані в оренду без погодження з центральним органом охорони культурної спадщини. У 2017 році вже Держбанк Приватбанк почав вимагати повернення кредиту. Компанія КС Груп збанкрутіла. Будівлю англійського клубу арештували та виставили на торги. До речі, продавати її з аукціону намагаються не вперше. Цьогоріч за 17,5 мільйонів гривень. Фахівці зі сфери нерухомості говорять, коли йдеться про гроші, жодна табличка-пам'ятка на будинку не врятує від продажу чи зносу. Це дуже цікавий об'єкт нерухомості, і він знаходиться в дуже гарній частині міста. Це найбільш дорога вулиця в нашому місті. І тому вартість квадратного метру в новобудові, якщо там будуватись, на початку будівництва – це біля 1500 доларів. А на закінченні будівництва – 2000 і більше доларів. Квадратний метр. А найцікавіше те, що фірма «Банкрут КС Груп» та інші учасники кількох судових справ, за інформацією платформи «Юконтрол», пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським. А це, погодьтеся, багато що пояснює у цій історії. Однак попри складну ситуацію, у якій опинилася будівля англійського клубу, її можливо повернути громаді, певні юристи. Воно і не було у власності Красної армії Совєтського Союзу. Воно не було легально передано у власність Збройним силам України. Навіть самі Збройні сили по якійсь сірій схемі позбулися його. Тому, на моє переконання, тобто справжнім власником є громада міста. І якби громада міста підняла всі оці документи, про які я кажу, ми могли би його взагалі забрати. Всі договори
послідуючи підлягають розірванню, як незаконні договори. У Дніпрі лишилося більше сотні історичних будівель. Через небажання їх зберігати місто щороку втрачає пам'ятки архітектури, такі як на Шмітта, Воскресенській чи Крутогірному узвозі. Швидко перетворять на нову будову шляхом реконструкції. Таких, де лишили фасадну частину, а решту добудували немало. У Дніпрі не так багато структур, яким цікава нагірна частина міста, тому так званий покупець просто чекає на свій час. Набудувати там 5 поверхів і зробити добрий клубний дом. І тому там дуже цікавий проєкт буде у того, хто це купить. Тетяна Заєць та Юрій Краснощок. Дніпро-Ньюс.